Доброго ранку ще раз і ще раз тим, хто до нас доєднується, друзі. Сьогодні неймовірний ранок четверга, сьогодні 6 грудня. І окрім того, що сьогодні День Збройних сил України, у нас сьогодні в гостях люди, котрі приїхали з самої Америки. І котрі розповідають «Oh, hello, hi, it's me». Так вони, я сподіваюся, теж будуть з гарним настроєм нам розповідати. А що вони будуть розповідати і хто буде розповідати, зараз вам розкажемо. Філ Алонджі – виконавчий продюсер суспільного мовника NJTV, Нью-Йорк, штат Нью Джерсі. Контролює увесь новинний контент на телеканалі. Має кілька нагород Еммі за телевізійні проекти. Оперний співак. Елізабет Саммерс – продюсерка політичних новин та телепрограми PBS NewsHour, Вашингтон. Hello! Good morning! Good morning! Hello. Дуже раді вас бачити. Хочу ще представити одну людину, і це Олена Чепурна, менеджерка програми партнерства у галузі мас-медіа в Україні. Сьогодні вона буде нам перекладати все, що будуть говорити наші гості. Доброго ранку, і вам так само. У нас буде коротесенька затимка завжди, так? Ви будете перекладати, а потім до нас перекладати, так? Гей, ефектно. Так, тож вже кілька днів наші гості в Україні. Вони побували у Києві, там вони так само побували на суспільному телебаченні. Приїхали вони мінятися і ділитися власним досвідом, адже вони працюють на такому самому суспільному телебаченні, але в Америці. Тож ми хочемо спросити, запитати, як взагалі-то от вам рівень українського суспільного телебачення? Out of 1 out of 10, 11. It's excellent. 11, якщо по шкалі з 1 до 10. О! Нічого собі, неочікувано, до речі, тому що ми всі знаємо, що суспільне телебачення в Україні, воно тільки почало розвиватися. Що думає Філ? Not expected because you just started to develop. So what will you do is how do you estimate the level of public broadcasting? It's very inspiring here. We spent time in Kiev and now in Чернігів, and we see energy and people that are in broadcasting and in journalism for the right reasons. And an independent press is so important to any democracy. Це дуже надихаємо. Були в Києві, тепер бачили Чернігів. Обидві команди дуже енергічні, і вони приходять на телебачення в журналістику через правильної причини, щоб розвивати незалежну пресу. Це дуже важливо. Так, у мене питання, скажіть, відрізняється ставлення до суспільного телебачення, от як ви бачите, американського та українського? Що висвітлюємо ми як українці, що висвітлюють вони як американці? Теми, можливо, про теми. How different are the topics that you cover at your home stations and that public broadcaster covers here, if you noticed any difference or similarities? Sure. Go ahead. I was going to say that I think the main thing that we are both looking to strive is to bring information to people, to help them decide where to live, where to buy a home, where to send their children to school, who to vote for. That's our job, is to be the place that can take in information and share it with the public. I think we both are doing that same thing. Ми раді помітити, що ми робимо якби основну річ однаково. Ми доносимо інформацію до людей і допомагаємо їм зробити правильні рішення, наприклад, які купити будинок, куди відправити дітей в школу, за кого проголосувати. Це чудово. Елізабет? Yes, what he said. I think that, well, I work at the PBS NewsHour, which is a national show, and then Phil works at NJTV, which is in New Jersey, just outside New York City. So we work together on a variety of topics. We recently just did helped produce a debate together. So, yep. Sorry, I'm nervous. You're nervous? You're working on TV and you're nervous? I'm not on TV, I'm behind the scenes. I'm producer. За лаштунками. Елізабет працює в PBS NewsHour. Це програма такого національного масштабу. Тоді Філ, він керує саме такою місцевою регіональною станцією NJTV, це біля Нью-Йорку, біля Нью-Йорку. І вони разом співпрацюють, ці дві станції, висвітлюють різні теми. І найостанніший їх проєкт – це політичні дебати.
було дуже яскраві. Ну, Елізабет каже, що трошки нервується, бо це перший раз вона на камері, попри те, що вона працює з такою програмою, вона завжди за лаштунками, тобто продюсує, а не в ефірі. Ми знаємо, що в американському і вашому телебаченні немає більш такого розважального контенту, він більш освітній. Ви про це теж вже говорили. Можете от про цю відмінність розказати? Що саме ви розказуєте власному глядачу от в таких освітніх програмах? I've heard a number of times that your content is less entertainment and more educational. That's like the mission of public broadcaster. Would you tell more to our audience about this specific difference? How you do it? Yeah, I think one of the things that that I was taught right when I got into public broadcasting about 16 years ago is that we're not in the entertainment business. So that's sort of one of the lessons that we try to do our work by. That and a couple of other things. Always report on a story with the same respect and care that you would want if the story was about you. Always look for an alternate viewpoint to whatever you're reporting on. There's always more than one side, often more than two sides to every story. I don't know if that answers your question. Коли Бес 16 років тому прийшла на суспільне телебачення, їй дали одразу зрозуміти, що це не розважальний бізнес, це не комерційні медіа, це саме суспільне телебачення. І тому тут дві такі основні мети вони переслідують. По-перше, це відноситься до кожного героя історії, до кожної теми з повагою. Тобто, якби це писали про вас, чи ви писали самі про себе. Друге, це висвітлювати альтернативні сторони думок, тобто може бути 2 чи 3 сторони медалі, їх потрібно подати глядачу. Об'єктивність, в принципі, всі ці стандарти, яких ми так само дотримуємось. Зараз так переклали. Ага, так. Як ставитися до того, що, ну, принаймні в Україні багато хто вважає, що телебачення як таке, воно вже відходить на інші плани, всі переходять до інтернету, саме до YouTube. Чи як складається у них з інтернет-мовленням? So in Ukraine, people already think that TV is kind of slightly backwards and people are shifting to online. So how is it, how the digital online viewership is doing in the United States? Is it growing? Is it popular? Yeah, sure. So I think there are more people watching television now than ever before, but there's so many more channels it's spread over. But for my show, on a regular basis, there are more people that watch it online than they do on air. And for me, eyeballs are eyeballs. As long as you're watching the broadcast, we are happy if you're taking in the information. But definitely Facebook and YouTube live streaming is very popular. В Штатах, в принципі, зараз дуже багато людей дивляться телебачення, набагато більше, ніж раніше, але от саме шоу Філа більше дивляться онлайн, ніж по телебаченню. Для нього, в принципі, це не грає різниці, бо якщо глядачі його дивляться, то немає різниці, з якої платформи, в принципі. Але, звісно, що Facebook, стрімінг і YouTube це набирає більше і більше популярності. And then, can I add, we were so impressed with what you guys do on some of the breaks here, how you go on Instagram on the phone. That's excellent, so innovative, and something that, you know, maybe I'll bring that idea back to the United States. Так, я буду перекладати так, про те, що вони були здивовані тим, що ми ведемо інстаграм-трансляцію. Це було вперше, нам дуже приємно, що ви на неї попали одразу. We watch behind the scenes, you're dancing, singing, drinking whiskey. It's great. All behind the scenes. Я був радий, якби ми тут щось пили інакше не чаю, але це робота, це рано. Отже, і, можливо, скажіть і порекомендуйте, що б ви, можливо, могли б нам сказати, що б ми мали б змінити у власній роботі, що додати? От ваші спостереження за ці кілька днів, що ви бачили у Києві, і у Чернігові. So based on your observation for this couple of days in Kyiv and Чернігів, what advice can you give to them? What to improve, what to change, what to keep? Any suggestions from your side? Gosh, you could start. I have more like admiration and awe for what you guys are doing. I don't know if I would have any concrete suggestions. I mean, you guys are actually inspiring us when we go back home to be better journalists. You guys are up against a lot more than we are, and you're doing an absolutely amazing job with fewer resources. So it's amazing. I think the message is less for you and more for you at home to appreciate and recognize how important what's going on here is and what the men and women are doing, and how important it is to speak truth to power. To have an independent press is vital in a democracy. And so
watch the show, share the Instagram, tell your friends, because this is the most important thing. This information has to be here for any democracy to thrive. Ну, порад чи якихось побажань не почуєте, бо колеги дуже захоплені вашою роботою, ви їх надихаєте, і вони кажуть, що скоріше від Філа це меседж не для ваших колег, а для його американських колег в телестанції, бо він каже, дивіться шоу, діліться цією інформацією, бо саме ці люди, вони роблять новини і дають показати, наскільки незалежна преса важлива для демократії, і наскільки, в яких гірших умовах вони працюють, і з чим вони стикаються, все одно ці люди тут, і вони просувають місію Суспільного. Це круто. Ви можете нам зараз сказати, які, ну, можливо, топ-3 теми зараз найважливіші у Штатах? Top 3 topics most important in US. На телебаченні, Саме так, на про що телебаченні. говорите? For news, especially? Зокрема, що цікаво вашому глядачу It's зараз? interesting for your reader. What interests you? Top 3. Politics right now. Політика. Yeah, Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump. That's Політика. everything. Politics, immigration, Immigration's big, Еміграція, healthcare. охорона здоров'я. criminal justice reform is picking up a little speed as an issue. Кримінальна реформа. А можливо, з якими зустрічаєтеся проблемами під час висвітлення таких тем, важких досить? What problems do you Серйозно. face when you cover very important and serious topics? Any problems? Sources? Yeah. So, I mean, that you probably speak to this better, but right now there's a big distrust in American media, and there's a big divide politically between the left and the right, and it's very difficult to get people to listen objectively. And you know, the media is playing. We play a major role in holding political figures accountable. There's been a number of specific cases recently where the U.S. court system has had to step in and make a decision because a political leader has tried to stop press in some way, and it shows that the system works. Зараз в Штатах панує недовіра до медіа, і дуже політика розділує людей на два лагері, на правих та лівих, і дуже важко залучити людей слухати якби медіа, незалежні медіа. Але все ж таки медіа намагаються тримати уряд підзвітними, і декілька разів суд мав втрутитися в систему і стати на бік журналістів в тих випадках, коли уряд намагався, якби робив замах на якісь права їх. І це їх надихає, бо вони розуміють, що система все-таки працює в Сполучених Штатах, попри все. Що ви знали про Україну? Чи знали щось до власне візиту вашого сюди? So what did you know about Ukraine before your visit here? Not enough. Небагато. I only found out that I was coming a few weeks before, so I just started devouring books, novels about Ukraine, guidebooks, history books. And I guess the more I read, the more I found out that I didn't know and that I wanted to know about your country. So I hope to go back to the United States and share some of that history. Бес недостатньо багато знала про Україну, бо вона дізналася про візит лише за декілька тижнів до грудня і почала читати історичні книги, якісь мандрівників, казати. Да. Але каже, що чим більше читала, тим більше розумію, що хочу більше знати про вашу країну. Сподівається повернутися в Сполучені Штати і поділитися вже наочним досвідом. When we watched, we watched Maidan in 2014 very closely, and we are very much cheering you on from the other side for peace, for prosperity. And our countries are very similar in some ways. We're dealing with the same misinformation and disinformation. We have different levels of political unrest right now, but there are many stories that are crossing between our two countries right now that Ukraine comes up on American news more often than you would think.
Ми спостерігали за подіями Майдану у 2014 році і висловлювали велику підтримку вам всім. Ми бажаємо, щоб в вашій країні був мир та розвиток. І тепер розумію, що наші країни багатьох в чому схожі. Також є присутні в обох країнах політичний неспокій і декілька історій політичних, особливо з розслідувань, вони дуже часто пересікають американські новини і ведуть саме через Україну. І у мене ще одне питання, наостанок така коротесенька відповідь. Що хочуть забрати з України з собою додому? Можливо, якісь сувеніри, чи що вже їм подобається тут? Банальне питання, але все ж таки цікаво дізнатися. So, cultural question. What do you plan to buy back with you home? Like presents, souvenirs, what are your fond food? Oh, I have to buy another suitcase, actually. Без потрібна ще одна валіза для всіх подарунків, точно. Окей. I mean, to put stuff in. The food, I want to take all the food home. Yes. Всю їжу хочуть забрати. І у нас залишається дуже мало часу, я вам дякую. Окрім того, ми казали в підводці, що Філ ще й оперний співак. Я думаю, ми не маємо втратити таку можливість почути цей прекрасний голос. Філе, будь ласка, заспівайте для нас і для наших глядачів. Oh, it's so early in the morning. Я розумію, голос, можливо, не прокинувся ще. Тихенько. Stand fronte a te, stand fronte a te. Браво! Чи мені здалося, чи це особисто для мене було? Звичайно, особисто для тебе. Ми вам дякуємо. Дуже дякуємо, дуже просто красивий, прекрасний голос. І ми будемо працювати, будемо навчатися, робити світ краще. Так, ну а ми далі пішли обмінюватися досвідом, знаєте, вбирати в себе всю інформацію, робити кращим для вас наш ефір, наш ранок, взагалі суспільне телебачення загалом.